Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про автокефалію Української церкви. Ігуменя Серафима, настоятелька Святого Архангела Михайлівського жіночого монастиря у нас у студії. Вітаємо вас. Дуже серйозна тема. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему, чому саме зараз ми з вами будемо її обговорювати. Зрозуміємо і повернемося, будемо обговорювати. Будь ласка. Тільки три одеських священника Української православної церкви Московського патріархату підтримали автокефалію. Про це стало відомо під час зборів духовенства Одеської єпархії в Свято-Успенському чоловічому монастирі. На зустрічі обговорювалося рішення Вселенського патріархату щодо надання незалежності Українській церкві. На думку митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, влада України грубо порушила законодавство, втрутившись в церковні справи. Депутати Верховної Ради України і президента Дмитра Олексійовича Порошенка, які обратились під церкву, Константинопольської церкви з просьбою предоставити автокефалію Української православної церкви. Там нарушили законодавство України, церкви України, регіонал государства. Поэтому власти имеют право вмешиваться в дела церковные. В ході подальшого обговорення були порушені питання пастирської діяльності в умовах нинішнього стану Української православної церкви, після чого було проведено таємне голосування, на яке винесли всього одне питання. Підтримуєте ли ви зберігання існуючого статусу Української православної церкви і позицію блаженнішого митрополита Київського і всія України Ануфрія, клірики Одеської єпархії, відповіли наступним образом. Из 413 бюллетеней, которые были опущены, 406 поддержали позицию блаженнейшего митрополита Киевского и всей Украины Ануфрия и поддержали сохранение статуса Украинской Православной Церкви. Трое не поддержали и четверо воздержались. Нагадаємо, 11 жовтня Вселенський патріархат оголосив про намір відновити Київську митрополію, що існувала до встановлення патріаршої кафедри в Москві. Ну так, як ми зрозуміли, основна теза була, на якій побудовано було зустріч, це те, що українська влада втрутилась і порушила законодавство України та втрутилась в справи церкви. Це так? І ви теж вважаєте цю думку слушною? Українська православна церква суворо діє в законодавчому полі, ані на крок від нього не відходячи. І навіть я би сказала, що вчорашні збори – це взірець демократії, церковної демократії. А це відбувало дуже рідко відбувається, так? Ми розуміємо, ось такі великі збори. Ні, такі великі збори в нас… Ну, коли останній раз вони були? Бувають. Ви знаєте, ось буквально місяць тому ми збиралися, тільки не в чоловічому монастирі, а на вокзалі в Свято-Андріївському подвор'ї, там є велика зала, і також ми обговорювали церковні питання. Які саме? Не автокефалію? В тому числі і автокефалію. Ми можемо сказати, що останні збори такі масштабні, зв'язані з тим, що ось Україна може отримати свою незалежну українську церкву. Здебільшого так. Три священника. Можливо, ви нам цю таємницю розкриєте, хто ці священники, хто не підтримав російського патріарха, власне. Можливо, ви можете їх назвати і, ну, якісь санкції, можливо, на них будуть накладати. Ну, як? Цього ніхто не знає, адже голосування було таємним. Так. Ми поставили галочки там, де хотіли, опустили закриті бюлетені. Потім рахункова комісія при всіх їх порахувала. І в заключному слові владика митрополит Агафангел дуже по-доброму поставився до цієї ситуації. Адже було зрозуміло, що сам формат, повторюю, таємного голосування – це вже пошук тієї істини, яка побутує в середовищі нашого духовенства. Адже в кого є свої погляди, дійсно, вони можуть бути за і проти. І тому вчорашнє зібрання
з'ясувало, скільки за і скільки проти. І що буде змінюватись? Що це дало? Можемо так от підсумувати, якщо вже пройшли ці збори. Далі що? Є люди, які... Підсумки такі. 99,9% за нинішній канонічний устрій Української православної церкви. Так, але ж це фактично ні на що не впливає. Ну, ви ж розумієте, це ж не впливає на рішення надавати Томос Україні чи ні? Я би хотіла також розказати про те, що такі збори, подібні збори, відбулися в Херсонській єпархії, у Рівненській єпархії, ще навіть раніше, ніж у нас. Там також духовенство підтримало місцевого єпископа. І майже всі одностайно підтримали Українську православну церкву в особі свого єпископа і свого предстоятеля. Скажіть, а священики, вони зможуть у перспективі, у майбутньому, змінити свою думку ще раз? Ну, ми просто, я пам'ятаю, ми говорили про те, що буде там дуже багато священиків-перебіжчиків, які, ви зрозуміли мене, так? Ну, можливо, там за кілька місяців, за півроку, дійсно з'явиться інша кількість людей, які будуть готові не підтримати знову-таки російського патріарха. Точаться розмови про те, що і єпископи підтримують новий формат буття церкви в Україні, і священники. Але поки бачимо, що на місцях цього немає. Хочу підкреслити, що церковне життя діється не стільки в столицях, скільки на місцях. Це залежить від парафії, від батюшок, від священників. Отже, ми побачили, що не лише переважна більшість, я би сказала, що майже всі за той канонічний статус, який є, він священників задовольняє. Але це говорить ще про одну тенденцію. Я хочу розказати про це і нашим телеглядачам. На мій погляд, це говорить про те, що духовенство не довіряє отим проєктам, які йдуть згори. Люди, адже це таємне голосування, знову і знову ж таки зроблено цьому наголос, люди в рясах, люди, які складали присягу біля престолу Божого, люди, які опікуються парафіянами на місцях, не відчули чогось привабливого для себе. І я хочу, щоб на це звернули також і ті, хто стоїть біля витоків отих церковних процесів. Подивимося, що буде далі. Подивимося. Це дійсно цікаво. Дякуємо вам, ігуменя Серафіма, настоятелька Святого Архангело-Михайлівського монастиря жіночого. Невелика пауза і повертаємося до студії. Дочекайтесь.